Війна з комунальниками. У Львові мешканці будинку на вулиці Зерова, 5, вже кілька років борються із працівниками ЖЕКу. Їхній дім в аварійному стані та потребує капітального ремонту. Тож люди ледь не щодня бувають порухи комунального підприємства та жодної допомоги так і не дочекалися. Цьому будинку вже більше, ніж 100 років. Тут комунальники не проводили ремонти майже чверть століття, кажуть місцеві мешканці. Люди неодноразово зверталися в ЖЕК та чули лише пусті обіцянки. У нашому домі не робиться нічого. У нас в підвалі біда з каналізацією. Сказали, завтра прийдуть, завтра. На цьому закінчувалось. І ні одного разу к нам фактично ніхто не приїхав. Тим часом фасад будівлі не лише лякає перехожих, але й просто перед очима відвалюється цілими кусками разом зі стіною. Місцеві мешканці жартують, мовляв, невдовзі до своїх квартир лазитимуть по мотузці, яку спустять замість східців. Адже сходова клітка ось-ось розсиплеться. А сходова клітка провалилася, вона за білетним гвоздем і ходять. Скоро будуть по вірьовці ходити. По вірьовці будуть ходити на другий, на третій поверх. Я-то на першому поверсі, але перескочу. Хіба тут от провалиться тут? В підвалі будинку наша знімальна група ледь не провалилася. Як виявилося, тут уже давно просіла земля. Тому, щоб потрапити у погріб, місцеві зробили тут такий собі місток зі старих дверей. Тут все провалюється. Прийшли один раз, засипали піском. Другий раз і пішли. Домоправ сказав, що все у вас в порядку. От поклали двері, вони вже прогнили, як у нас в порядку. То зараз ще не смердить, а потім буде. Боже, ви собі не представляєте. Жителі кожного місяця сплачують за комунальні послуги все до копійки. Не мають жодних боргів. От тільки на що йдуть їхні гроші, не знають. В кожній квитанції чітко зазначено – поточний ремонт зроблено, але роботою комунальників тут і не пахне. Люди вже навіть пропонували жеківцям відновити усе за кошти мешканців, які вони спільно зібрали. Але ті ні грошей не взяли, ні допомогти не погодились. На дзвінки працівники підприємства теж не відповідають. Відділення встановлене. Пожалуйста, подождите. Ми знаємо хорошо. Ніхто не візьме трубку. І вони там всі є, тому що до 11 часов був прийом. Ні, ніхто не візьме трубку. Це навіть артіль напрасний труд. Предковічні труби в житловому будинку також ніхто не міняє. Вони протікають. На стінах в квартирах утворюється грибок. Ось тут замість труби – поліетиленовий пакет. Працівники ЛКП навколо базару кажуть – приходили до цієї будівлі ще минулого року в травні. На все подивилися та нічого не зробили. Стан дому знову називають нормальним, а пакет – нарощенням димовентканалів. Коли останній раз ви проводили хоча б якісь ремонти у будинку на Зерва 5? Там того року виконувалися роботи капітального характеру з будівлі. Але мешканці кажуть, що нічого не зроблено і фактично ви знаєте, що там труби, куска труби немає? Там кульок, пакет просто замість труби. Там не кульок замість труби, там іде нарощення димовентканалів через гільзування. Але там, ми тільки що були в цьому будинку. Через покрівельний матеріал. Ні, ми були тільки що в цьому будинку, там справді пакет. І мало того, там в підвалі дуже ситуація невтішна. Фактично можна провалитись під землю, тому що люди через двері ходять в підвал, тобто які вони поклали на землю. В даному місці каналізаційну мережу було обстежено в травні місяці 15-го року, і витоків не було виявлено. Спілкувалися з нами комунальники неохоче. Як тільки зайшла мова за документи, які би підтвердили зроблені капітальні ремонти, нам відповіли коротко. До побачення. Ну, я наразі припиняю свій коментар, бо ви щось путаєтеся в запитаннях. Які документи, що я маю мати? Тобто документи, які підтверджують, що ви дійсно там щось проводили? Шановна, погодьтесь з міською радою всі мої подальші наступні кроки, я вам дам ці відповіді. До побачення, дякую. Міськрада теж не змогла сьогодні організувати нам зустріч з паном Андрієм. Та поки директор ЛКП навколо базару уникає спілкування з нами та мешканцями, люди бояться, що їхній будинок просто завалиться. Ми ж триматимемо руку на пульсі та слідкуватимемо за цією історією. Івана Галайко, Дмитро Кривенко, «Правда тут».